Маєш негативний тест чи ковід-сертифікат – можеш їхати. На Дніпропетровщині, як і в інших областях, що почервоніли, з 21 жовтня запрацювали транспортні обмеження. Йдеться про поїздки автобусами між регіонами. Для цього треба мати при собі або зелений ковід-сертифікат, або ПЛР-тест. А перевіряти їх у пасажирів мають водії чи диспетчери. Чи працюють правила на автовокзалі Дніпра, перевіряла наша Вікторія Вахрушина. Пасажири, які купують квитки на міжобласні сполучення, повинні мати при собі негативний результат тестування на COVID-19. З детальною інформацією ви можете ознайомитись в касах автовокзалу. Зранку з гучномовців центрального автовокзалу Дніпра лунають нові правила перевезення пасажирів між областями. Вони запрацювали з 21 жовтня за постановою Кабміну. Одні пасажири реагують агресивно, інші ставляться до обмежень з розумінням. Пані Людмила рушає автобусом Дніпро-Вугледар. Щеплення вона зробила давно і охоче показує довідку. Я медработник. Місяць назад провакцинувалась. Первую прививку, потом через дві тижні вторую прививку. Должны все вакцинироваться. Та є й ті, хто сподівався обмеження оминути. Так, з рейсу на Волноваху зняли жінку, у якої не було при собі ані сертифікату про щеплення, ані ПЛР-тесту. Ну так от, скажіть. Перевірка сертифікатів і тестів не біля каси автовокзалу, а водієм та диспетчером після посадки в автобус. Саме перевізники несуть відповідальність за те, аби пасажири мали необхідні документи. У разі порушень на транспортників чекають чималі штрафи. Виявилось, не всі водії знають про такі новації. Я приїхав вчора, а сьогодні відправляюся. Як це я? Ви не були готові до того, що вам потрібно буде перевіряти пасажира? Мені ніхто не говорив, щоб я повинен перевіряти. Ну, видите, ви знаєте, що вас можуть оштрафувати за це? Я висаджу і їду. Як мене оштрафують? В автобусі за маршрутом Дніпро-Запоріжжя порушників не виявили. Ковід-сертифікати або тести у всіх пасажирів. Олена їде до Запоріжжя з Тернополя. Розказує, перехворіла короною у тяжкій формі, тому вакцинувалася, аби не наражати на небезпеку себе і близьких. Є і паперовий варіант, і в дії. Я готувалась до цієї подорожі. Ще з травня місяця я вакцинована і нарешті отримала сертифікат. Паперовий давно маю. Та й водій автобуса Віктор Миколайович свідомо поставився до нових обов'язків. Діватися нікуди. Їздити треба. Такі требування, так і звісно, лишнє час на перевірку, діватися нікуди. За словами голови профспілки автомобілістів та перевізників Дніпропетровської області Михайла Тонконогого, продаж квитків в інші регіони з початку обмежень червоної зони впав. Сьогодні бачимо вже, по-перше, скорочення пасажиропотоку приблизно на 10-12% по кількості проданих квитків на міжобласні сполучення. По приміських та міжміських рейсах в межах Дніпропетровської області скорочень не відбувалося. Всі відправлення відбуваються за графіком та розкладом, які передбачені умовами договорів з перевізниками. Та й у будівлі автовокзалу людей значно менше, ніж зазвичай. Нові правила перевезення в оголошеннях, які розклеєні на станції. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».